Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Бізнес-файл». Цей випуск присвятили такому. Місячний борг за комуналку, субсидію скасують. Дивіденди іноземних фірм за 2018 рік, дозвіл на виведення. Новий завод керамплитки, 3-мільярдна інвестиція епіцентру. Податкова соціальна пільга, зміни у нарахуванні. З 2 до 1 місяця уряд зменшив максимальний термін простроченої заборгованості з оплати житлово-комунальних послуг для призначення субсидій. Про це повідомляє Інтерфакс Україна. Згідно з постановою Кабміну номер 62 від 6 лютого, відмова в наданні субсидії застосовується в випадку, якщо загальна сума заборгованості перевищує 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. На сьогодні це 340 гривень на день звернення за призначенням житлової субсидії. Проте дана норма не буде застосовуватися при призначенні субсидії на наступний період, якщо Мінсоцполітики не забезпечило їх фінансування. Крім того, з 1 травня 2019 року призначення житлової субсидії домогосподарствам, які отримували допомогу протягом опалювального сезону 2018-19, на підставі звернень до 31 грудня 2018 року здійснюється тільки після подання нової заяви та декларації. Компанії та банки з іноземними інвестиціями отримали дозвіл Національного банку на виведення дивідендів за 2018 рік. Про це заявив на прес-брифінгу Олег Чурій, заступник глави НБУ. Наразі діє максимальна сума репатріації на місяць – це 7 мільйонів євро. Тепер можна буде репатріювати за всі роки, запевнив Чурій. У планах НБУ підвищення ліміту до 10 мільйонів євро, а в майбутньому взагалі скасувати верхню межу сум репатріації. Проте не уточнив, коли відповідні рішення будуть прийняті. Нагадаємо, у Нацбанку прогнозують у 2018-2020 роках виплати за нарахованими дивідендами на рівні 2 мільярдів доларів на рік. З 1 березня 2019 року регулятор знизить ліміт обов'язкового продажу валютної виручки експортерами на міжбанку з 50% до 30%. Також у НБУ очікують умови для скасування обов'язкового продажу валюти і зняття інших обмежень. Керамічну плитку будуть виробляти на Київщині. 3 мільярди гривень компанія Олександра та Галини Герек «Епіцентр» інвестувала в будівництво заводу у селі Калинівка Київської області. Приблизно 25% виробленої плитки планують реалізовувати в Україні, решту експортуватимуть в ЄС, країни Близького Сходу та Азії. 12-15 мільйонів квадратних метрів плитки на рік – така виробнича потужність заводу, який розташований на понад 70 тисяч квадратних. Метрів. Завершення першої фази будівництва намітили на середину 2019 року, другої – у 2020-му. Виробництво обладнане міжнародною групою «Секмі», яка відкрила офіційне представництво та сервісний центр на території логістичного центру «Калинівка» поруч з новим заводом. Крім того, у розробці кар'єр білої глини, аби використовувати 100% українську сировину. Власники заводу кажуть, ще підписали один контракт на поставку обладнання в місто Калуш Івано-Франківської області, де планують розширити потужності. Також «Епіцентр» планує будувати елеватори потужністю зберігання близько 1 мільйон тонн. Зміна мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму, які закладені в бюджеті на 2019 рік, впливають на нарахування податкової соціальної пільги. Фактично, це сума, на яку можна зменшити розмір податку на доходи з фізичних осіб. Чим більше податкова соціальна пільга, тим менший розмір нарахованого і сплаченого ПДФО із заробітної плати працівника. Тобто, тим більше грошей залишається на руки. Податкова соціальна пільга надається, сказано в кодексі, всім фізичним особам в розмірі 50% від прожиткового мінімуму стану на 1 січня податкового року. Тобто 1921 пополам 960 гривень 50 копійок. Чудово. Але тільки тим, у кого заробітна плата не перевищує прожитковий мінімум 1021 гривень помножене або збільшене коефіцієнт 1,4. Це вже 15 років. Чому не 1,5 чи 1,3? Тайна, це тайна, ніхто не знає. Але неважливо. Тобто в цьому році це 2690 гривень.
Ну, оскільки мінімальна 4,173, ви знаєте, що великі штрафні санкції, як правило, починаються таки з ціні хоча б мінімалку витягувати, то фактично скористатися цією пільгою можуть тільки дуже мало ті, хто працює. Єдине, хто на півставки, на чверставки або десь по сумісництву. Варто нагадати, ця пільга в розмірі 960 гривень 50 копійок протягом року надається на кожну дитину одному з батьків на вибір, у яких на утриманні двоє і більше дітей до 18 років. Якщо, наприклад, батькові нарахували за січень 5 тисяч гривень, звичайно, це у нього на утриманні двоє діточок. Звичайно, на перший погляд нема пільги, але у кодексі написано, ще раз повторюю, що ця межа 2,690 збільшується кратно кількості дітей. 2,690 помножено на дві дитинки, це вийде 5,380, ну, умовно, 70 гривень. Така собі гранична межа, яка дає право на пільгу. А в нас тільки 5 тисяч. Отже, на кожну дитинку, починаючи з січня, має право мати пільгу. Тобто 5 тисяч мінус 2 дитинки в нас, помножте на 960 з копійками, мінусуємо коло 2 тисяч, ну, умов, 1920, одну провідніше гривню. І з того, що залишилось 3100, заокруглюю, лише з цієї бази, умножимо ставку 18% і утримуємо податок на доходи фізичних осіб. Що ж, це було останнє повідомлення на сьогодні. Проте за тиждень у наступному випуску програми готуємо для вас інформацію про таке. Інфляція 2019-2020. Прогнози НБУ. Монетизація субсидій. Гроші на руки. Імпорт бананів. Щорічне зростання. Якщо ви хочете почути відповідь фахівця на ваше питання, надсилайте його нам на електронну пошту, адресу якої ви бачите на екрані. Залишайтеся з нами, будьте не тільки фінансово грамотними, а й фінансово спроможними. До зустрічі у наступних ефірах, як завжди, за тиждень о цій порі.